Як красиво вимити тарілку і утекти з Донбасу. Від суботи відповіді в Пінчук арт-центрі. Там відкривається виставка 20 молодих українських фіналістів премії Пінчук арт-центру. Переможець отримує 100 тисяч гривень. Українське мистецтво, що його надихають – депресія, політика та правоохоронці. Від Ольги Самак. У нас в місті Дмитрові найбільше людей працюють на шахті. Тому я написав статую шахтера. Це дуже складна робота. І люди в ній на цій роботі можуть навіть вміряти смертельна робота. Метелики, сади та янгулята. Блискучий акриловий рай. Це план утечі із Донецької області. А це сам Донбас. З вугіллям, вибухами та шахтарями в домовинах. Так бачить його художник Роман Мінін. Пофантазувати, як найліпше накивати п'ятами з Донбасу, доручив своїм маленьким землякам із Димитрова. Я зробив свій проєкт об'ємним. И отпечаток моего проекта я перенес на эту стену. И свой проект закрыл белой тканью, чтобы дети не видели. И когда детки приехали, они увидели вот этот объем, который есть, эти странные фигуры. И мы начали с ними играть в эту игру. Харків'янин Микола Рідний пам'ятає змалку. Йшов з роботи дядя Стьопа, видно було за версту. Ось радянський взірець міліції, а це нинішній. Залізний чобіт чинної влади, а насправді точнісінькі шкарбуни беркутівців він витисав з граніту. Це якби розмова не лицом к лицу, а розмова, де якби сталкивається лицо і ботинок. Вони не случайно стоять так високо, тобто це намек на те, що гражданин може бути легко вообще бути втоптан в асфальт. Серед 20 фіналістів цьогорічної премії Пінчук арт-центру семеро дівчата. І на відміну від хлопців, вони розмірковують не про політику, а переважно про тіло, про сексуальність, про ненависну хатню роботу. Якщо здалеку придивитися, це пара жіночих рук, що миють тарілку. Олівцевий сюжет про миття посуду так само неважливий, як і сам щоденний ритуал миття, розмірковує Ганна Звягінцева. А якщо той самий малюнок зварити з металу, це вже монумент? Об этом все знають, но оно також якби скрыто, этому ніякого значення, такого сверхзначення не передає. Я просто вивожу якби в область такого важного, чого-то монументального. Монументальна пропаганда – це, напевне, найбільша робота в експозиції. 36 квадратних метрів. У центрі пано – гламурний красень з велетенським флаконом дорогих парфумів. Це той красавчик із Версачі, тільки перетрансформований. Із реклами? Так, ну вони всі тут із реклами, ці товариші. В жанрі радянської мозаїки Жанна Кадирова виклала глянцевих героїв нашого сьогодення. Окремі фрагменти створено з оригінальної радянської смальти. Поклади різнобарвної мозаїки вона шукала по майстернях радянських монументалістів. 1 кілограм цих шматочків коштує нині $18. Та Пінчук арт-центр, дорогий задум мисткині, підтримав без вагань. Ольга Симак, Антоній Шаломицький, програма «Вікна», СТБ.